До очного протистояння БК-93 та команда Криворізького педуніверситету підійшли із різними турнірними доробками. Рівняни лише в останню мить зуміли зачепитися за місце у топ-8 чемпіонату баскетбольної вищої ліги. Криворожани ж до другого етапу турніру пробилися у якості лідера та претендента на медалі. Втім, легкої прогулянки у гостей в Рівному не вийшло. У першому матчі БК-93 поступився КДПУ з рахунком 70-78, а повторний матч рівняни взагалі розпочали значно потужніше, вигравши першу чверть 24-17. Втім, закріпити успіх у повторній зустрічі з фаворитом господарі не зуміли. Натомість пропустили декілька разючих атак і на велику перерву пішли вже поступаючись 35-40. Деякі наших гравців отримали травми і не змогли дограти сьогодні до кінця. Це і Волошин травмований, не зміг сьогодні взагалі вийти на площадку. Травмувався Кисільчук, не зміг другу половину вийти на майданчик. Але ну, хлопці старалися, змагалися. Бачите, ми не забили багато своїх відкритих, скажімо так, кітків. У другій половині матчу БК-93 зміг ще раз на декілька секунд вийти вперед у рахунку. Проте вистояти під натиском суперника рівняни не зуміли, поступившись цього разу 60-70. Вигравши одну гру, дуже настраювати команду на другу гру дуже тяжко. Дуже невдало розпочали ми цю гру. І за счет того, що, мабуть, у нас побільше опиту є, ніж у команди Рівного, тому за счет цього, я думаю, ми зуміли виграти цю гру. Програвши усі 4 матчі на другому етапі чемпіонату вищої ліги, БК-93 опинився на 7-й позиції серед вісімки найкращих команд турніру. Те, що ми вийшли до вісімки, це вже дуже хороше досягнення. Кожній грі чогось по чуть-чуть не вистачає, десь якісь помилки, але ми над цим працюємо і будемо старатися радувати наших вболівальників. Матчі наступного туру рівняни проведуть 25 та 26 березня на виїзді проти Маріуполя. Роман Сврида, Сергій Савта, інформаційна програма «День».